застряв вдруге. Такого зробив. Я причіпа теж почистив. Сподіваюсь, це мені допоможе. І я виїду. А це я з вечора застряг. І ночував тут. Рушаємо. Застряв вдруге. Вже зробив зранку такі з гілочок доріжки під колеса. Колеса повитирав, почекав, поки висохнуть, поприбирав грязь, понакладав всіляку яму. Ой, там гармидер страшний. Ось тако все зробив. Я причіпа теж почистив, щоб були сухенькі. З цієї сторони так само. Сподіваюсь, це мені допоможе. І я виїду. А це я з вечора застряг. І ночував тут. Висмикав тут всю траву. Воно нічого не допомагало. Коротше, літня гума для бджолярів то катастрофа. Ну, взагалі, для тих, хто їздить в полі. Оце я звідси вибрався, приїхав туди. До того місця, де я зараз стою, приблизно метрів 50. І там я став вдруге. Зараз намагатися прорватися. Ну що, рушаємо. Набираємо ходу. Побачимо, чи зможу проскочити самого кінця. Ми виїхали на асфальт. Оце було напружено. Просто фантастика. Всім дякую.